Спитаємо про це нашу гостю Ірину Сисоєнко, голову Офісу реформ Академії медичних наук України. Пані Ірино, я дуже радий вас вітати і дякую, що знайшли час і завітали до нас. Пані Ірино, що конкретно можна зробити, щоб змінити нинішню ситуацію із поширенням раку в нашій країні? Які рішення потрібні з боку держави? Зрозуміло, що це мають бути якісь системні рішення, такі, ну, переламні, так би мовити. І ще одне питання. Як можна змінити ставлення людей до проблеми раку, щоб хоча б люди самі не забували про свої якісь медогляди, бо без ранньої діагностики зрозуміло, що подолати цю недугу ми не зможемо? Так, дуже важливо, що ви піднімаєте цю тему, тому що онкологія є причиною смерті, яка на другому місці для українців. І щороку ми про це говоримо, але, на жаль, зміни в системі охорони здоров'я з приводу боротьби з онкологією дуже такі низькі. Тож, відбулись парламентські слухання в парламенті, і я дуже розраховую, що ці парламентські слухання стануть основою для безпосередньо державних кроків по боротьбі з онкологією. Перше, дуже важливо прийняти на державному рівні загальнонаціональну державну програму по боротьбі з онкологією. Що має бути? Має бути безпосередньо впроваджені система ранньої діагностики онкології. Тому що лише в Україні онкологія є смертельним вироком. В той же час ми знаємо, що в Європі онкологія – це є однією з хвороб, яка лікується як будь-яка інша хвороба, і після лікування люди ще багато років живуть. Тож питання ранньої діагностики, скринінгові програми, підвищення кваліфікації сімейних лікарів, щоб вже на первинній ланці була можливість виявляти захворювання. І саме головне – це кошти. Кошти, тому що сьогодні люди не йдуть навіть на ту діагностику, яку можливо зробити, лише тому, що вони бояться, що якщо, не дай Боже, буде щось виявлено, то де взяти кошти, щоб потім лікувати ту онкологію? Тому все це відбувається вже на останніх стадіях, виявляється навіть ця хвороба, тому що є оцей страх, страх відсутності коштів, і держава не забезпечує фінансування. Середня вартість лікування онкологічної хвороби – це десь середня 100 тисяч гривень. І ці кошти ми бачимо, що сьогодні люди з останнього виносять з домівки, продають майно, щоб рятувати життя себе або своїх рідних. Тож держава має в першу чергу розуміти потребу фінансову і робити все можливе, щоб знаходити ці кошти і щоб оплачувати і лікувати онкологію за державні кошти. Мають впроваджуватись інноваційні медичні технології, сучасні лікарські засоби. І те, що є зараз, про це ми також маємо говорити, це є правдою, яку ми не маємо скривати, це корупція, яку ми маємо подолати в медичних онкологічних закладах, яка існує в Україні, коли лікарські засоби, які поставляються за державні кошти, продаються пацієнтам, що вони мають безоплатно і віддаватись пацієнту. Це дуже важливі першочергові кроки. Зрозуміло. Ну, нарешті в Україні запрацювала система трансплантації, але ж це тільки, погодьтеся зі мною, початковий етап відновлення, ну, побудови цієї системи. Чи не виявиться так, що після цього початкового етапу далі нічого не буде? Тобто держава на цьому і зупиниться. І ще одне пов'язане питання є на сьогоднішній із цим питанням. На сьогоднішній день держава витрачає за лікування наших пацієнтів на трансплантацію, витрачає грошей, більше за кордон віддає, ніж на операції в Україні. Як з цим боротися? Як швидко можна це змінити? Так, я вважаю, що процес трансплантації в Україні нарешті запущений, і я вірю в те, що він не зупиниться. По-перше, створена законодавча підґрунтя для цього. В парламенті колишнього попереднього скликання був прийнятий основний закон. Зараз діючий парламент допрацював певними змінами. І законодавче підґрунтя для розвитку трансплантації повністю існує в нашій країні. Тепер важливим є що? Важливим є державне фінансування, забезпечення медичних закладів, медичним обладнанням. Це безпосередньо відділення реанімації мають мати медичне обладнання, яке діагностує кровообіг головного мозку, яке може зафіксувати смерть головного мозку. І таким чином формувати можливість донорства для людей, які потребують трансплантації. Також трансплантацію мають робити в медичних закладах, не лише в тих, яких вона зараз відбувається. Це інститут Шалімова, інститут серця. Вже відбулись перші операції в Ковільській районній лікарні. А трансплантації, операції з трансплантації мають з'явитись і в інших медичних закладах по Україні. Але ж потрібно тоді відновити школу трансплантологів, збудувати її заново. Скільки це може зайняти?
того, щоб робити операції з трансплантації, це хірурги, які протягом 4 місяців проходять додаткове навчання, підвищення кваліфікації. Такі вже курси навчання відбуваються, і важливо, щоб кількість хірургів таких збільшувалась. Далі це навчання трансплант-координаторів, які мають працювати з державною інформаційною системою і спілкуватись з родичами. І саме ключове, має відбуватись національна інформаційна кампанія про трансплантацію, щоб люди розуміли, що після смерті їх органи можуть врятувати життя іншим людям. Тож загальнонаціональна стратегія, інформація, щоб перші особи держави, щоб публічні особи сміливо говорили про те, що трансплантація важлива для нашої країни. Самі ставали донорами, підписували відповідні документи. Так. Зрозуміло, дійсно, у нас відношення у населення до трансплантації, воно ще таке досить туманне розуміння, що це таке. Ви нещодавно очолили офіс реформ Академії медичних наук. Яких реформ, на вашу думку, потребує ця академія? І найголовніше, як це відобразиться на пацієнта? Так, ви знаєте, я вважаю, що Національна академія медичних наук має зараз приймати активну участь в усіх питаннях реформи системи охорони здоров'я. Медики, які працюють в інститутах Академії медичних наук, мають високий професійний досвід і, з їх думкою, мають рахуватись ті, хто справді має намір впровадити ефективну реформу системи охорони здоров'я. Також офіс реформ має собі за мету того, щоб інститути академії прорахували реальні тарифи на медичні послуги. Тому що сьогодні розуміння, а скільки коштують оці високоспеціалізовані медичні послуги, які надаються з рахуванням наукової складової, які є ексклюзивними. Сьогодні цього розуміння немає. Ті тарифи, які зараз подані Національною службою здоров'я, ми чуємо від медиків, що навіть на другу ланку вони не покривають реальних потреб. Тому держава не має права на помилку, ту, яка стосується високоспеціалізованої медичної допомоги. Саме інститути академії мають порахувати, а скільки коштує операція для новонародженої дитини з гастрошизису, а скільки коштує врятувати життя жінки, яка звертається, є вагітною, і в неї виявляється онкологія. Скільки це реально коштує? Ну, і в подальшому я з вашого дозволу, Національна служба здоров'я має взяти ці тарифи за основу і з наступного року передбачити держбюджет. З вашого дозволу глядачам, чому це їх стосується? Тому що чим вищий тариф буде закладений, тим менше, шановні глядачі, будуть залізати у вашу кишеню, аби добрати цю суму під час вашого лікування. Я правильно роз'яснив? Так, дякую. Це дуже вірно. Ірина Сисоєнко, голова Офісу реформ Академії медичних наук України, відповідала на мої питання. Я дуже вам за це вдячний. Дякую вам.